Мобільний пункт з оперативного реагування розгорнули просто на подвір'ї міськвиконкому. Тут розташувався міський штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій. Сьогодні перший день навчання. Він присвячений удосконаленню суто управлінських рішень. Фахівці відпрацьовують діяльність відповідних підрозділів та служб цивільного захисту в умовах надзвичайного стану. Координує їхню роботу міський голова Юрій Вілку. Зима, вона завжди неочікувана, багато може предоставити нам сюрпризів, тому ми повинні відпрацювати. В минулому році і в цьому році придбали багато техніки, і снігоуборочні, інші, всієї техніки, котра способна тримати наше місто в нормальному стані. Тепер залежить від нас всіх, як ми організуємося з цією роботою, як ми її будемо проводити. Досвід попередніх років довів, у місті є потужна снігоприбиральна техніка, достатньо посипкового матеріалу. І це дозволяло не раз успішно боротися із наслідками сніговіїв. Сьогодні на навчаннях особливу увагу зосередили на внутрішньобудинкових дорогах і тротуарах. Голови райрад доповіли про наявну техніку та запевнили, мають налагоджений зв'язок із промисловими підприємствами і готові оперативно реагувати на природні виклики. У міському штабі наголошують, важливо, аби місто жило у нормальному ритмі за будь-яких проявів стихії. Надзвичайні ситуації можуть якісь снігові замети, також пориви комунікацій, пориви лінії електропередачі, порядок порушення руху транспортних засобів, як швидкісного трамваю, так і тролейбусу. І в цілому головне завдання своєчасно підрахувати, скільки сил і засобів, які необхідно також додатково для того, щоб можна було своєчасно забезпечити перевозку, наприклад, робочої зміни на виконання своїх завдань безпосередньо на промислових підприємствах. Завтра завершальний день тренувань. У них будуть задіяні керівники комунальних та промислових підприємств. Мета навчання – відпрацювання механізмів взаємодії, у тому числі із силами та засобами Державної служби з надзвичайних ситуацій. Валерій Кожухар, Олег Каплій, «Цей день».